рік і два місяці російського полону. Якщо б ми не зберігали зброю, ми б погибли без фактичного бою. Виснажений та з синцями на обличчі, але не скораний. Це Максим Буткевич. До війни він не тримав у руках зброї, працював на фронті інформаційному. Своєю місією вважав допомогу нужденним. Пам'ятаю, як він їздив в за кордон, як він в Парижі знімав, наприклад, сквоті, це будинок, захоплений мігрантами, з такого звідчаю, які там оселилися. Він там з ними жив, і він зробив про них матеріал. Розбиває серце, коли ти розумієш, що саме така людина потрапила в полон. Протягом усієї кар'єри Буткевич змінив кілька редакцій. Працював і на телеканалі «Інтер», їздив у відрядження до гарячих точок. Ось фрагмент одного з матеріалів Максима. 2008-го він розповідав про російську окупацію Грузії. Ще тиждень тому ці будівлі у селищі Чхалти, що у верхній частині Кудурської ущелини, було розміщено так звану адміністрацію Республіки Абхазія у вигнанні під контроль Тбілісі. 5 днів тому грузинський прапор тут було замінено на прапор невизнаної Республіки Абхазія. Утім, інформаційного поля Максиму було замало. Журналістську діяльність він поєднував із правозахисною. Він для мене взагалі в 2015 році став одним з головних провідників в сфері захисту прав людини. Він організовував масові заходи, він організовував мітинги під посольствами, він здійснював певні акції боротьби з нашим недолугим міграційним законодавством. І він зробив настільки багато для різних людей, які потребували захисту в нашій країні, які потребували прихистку в нашій країні. Але ще у 2014-му, на початку війни в Україні, Максим вирішив, рідну землю він захищатиме не в тилу, а на фронті, зі зброєю в руках. Торік, 24 червня, під час виконання бойового завдання під Сєвєродонецьком, потрапив у засідку і був вимушений скласти зброю. Дізнавшись, що Максим – журналіст, росіяни стали створювати свої ганебні міфи навколо нього. Розмухували істерію таку про те, що потрапив до полону відомий український пропагандист, нацист, керівник карального загону і так різні нісенітниці, британський шпигун. Батько Максима розповідає, відтоді, як той потрапив у полон, із ним майже немає зв'язку. Єдиний дзвінок був в минулому році. Він сказав, що це з слідчого, з кабінету слідчого. І що про нього, на нього готують справу. Писати потрібно досить обережно, тому що мова має бути, можуть перевірити, можуть вилучити і так далі. Тому що не було ніяких, скажімо, заперечень щодо надання такого листа. Цинічне судилище над українцем за сфабрикованою справою про замах на вбивство завершилося вироком 13 років тюрми. Правозахисники в один голос кажуть, звільнити Максима вийде лише, якщо він потрапить у списки на обмін. Коли правозахисника звинувачують у воєнному злочині, це такий, знаєте, верх абсурду, до якого вони спеціально вдаються. Тому я більше ніж впевнена, що з усіх тисяч військовополонених був вибраний саме Максим. У нас є звільнені військовослужбовці, які були засуджені на 30 років, наприклад, так званим судом ДНР, на 22 роки. І вони були звільнені успішно зусиллями нашого уряду. За даними правозахисників, у російському полоні нині перебуває близько 10 тисяч українців. Тих, хто чекає на обмін. Тих, кому як нікому потрібна підтримка. Батько Максима Буткевича каже, син писав про це у двох листах, які рашисти дозволили бранцю відправити додому. Що це мене підтримує, що бережіть один одного і цінуйте свободу. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».